18616 українців мають коронавірус. Такі дані публікує уряд 18 травня. 535 пацієнтів померли, більше 5200 одужали. За два вихідні інфекцію виявили у майже 1300 людей. На апаратах штучної вентиляції легень 240 недужих, зокрема, одна дитина і 21 медик. За минулу добу захворіло 325 осіб. З них 23 дитини та 81 медпрацівник. Було госпіталізовано 83 особи. Зафіксовано 21 летальний випадок. При цьому одужало 160 осіб. І на черзі епідемічна статистика Дніпропетровщини. Троє пацієнтів померли, четверо одужали за 16-17 травня. Тут за останні три доби виявили понад півсотні нових інфікованих. З 17 на 18 травня на COVID-19 захворіли шестеро. Це мешканці Дніпра та Кривого Рогу. За період епідемії в області занедужали 843 людини, 95 із них уже перехворіли, 13 померли. Ці дані актуальні на 15-ту годину, але вони швидко змінюються. Нову інформацію шукайте на офіційних сайтах Міністерства охорони здоров'я, Кабміну, обласних та місцевих органів влади. Про статистику захворюваності у місті Дніпро пропоную послухати пряму мову. На сьогодні у місті Дніпрі лабораторно підтверджені 338 випадків. Вже одужали 88 пацієнтів і на теперішній час у 21-й лікарні очікують результатів свого обстеження 11 пацієнтів. На сьогодні два пацієнти знаходяться на апаратах штучної вентиляції легенів.